Засідала сьогодні і постійна комісія облради з питань гуманітарної політики та свободи слова. Депутати розглянули питання, що стосується програм розвитку спорту, культури та освіти на 2019 рік. Про більшість із них мовитиметься також на сесійному засіданні обласної ради 15 лютого. Зокрема, говоритимуть про програму соціально-економічного та культурного розвитку області і цільову програму розвитку освіти Івано-Франківщини на 2016-2023 роки. У нас взагалі перша сесія в цьому році, тому кожне питання є дуже важливе. Ми сьогодні будемо затверджувати і приймати весь план роботи на цей рік по всіх наших управліннях і департаменту, які входять в компетенцію нашої комісії. Це департамент освіти і науки, і сім'ї, і молоді, і, звичайно, управління спорту, управління культури і релігії, і управління засобів масової інформації. По цих всіх питаннях ми будемо приймати програми на цей рік, фінансування. Відповідно, будемо затверджувати звіти за минулий рік, ті, що є. Тобто все це, що будуть формувати порядок денний роботи в цьому році нашої області.